Найбільший безпековий форум 54-та Мюнхенська конференція стартує сьогодні в Німеччині. До міста з'їхалися 500 учасників, представники міжнародних організацій, кілька десятків очільників держав та урядів. Зокрема, український президент. Він виступить з промовою про європейську безпеку і проведе низку зустрічей. Також заплановані переговори нормандської четвірки щодо ситуації на сході України. І поки в Мюнхені розглядатимуть питання розміщення миротворчого контингенту ООН на Донбасі, на сході можливі провокації з боку бойовиків. Про це повідомляють в штабі АТО. Мовляв, в період зустрічі нормандської четвірки обстріли російських найманців можливі в районі Докучаєвська і Новотроїцького. Під вогонь можуть потрапити житлові будинки, об'єкти інфраструктури, лінії електропередач, воду і газопроводи, розташовані обіруч лінії розмежування.